Поле, ключка, лунка, гольф. На физкультуре в старой школе я почти ничем не занимался. Тут мне нравится, тут красиво. Такими уроки фізкультури ви ще не бачили. Це Astor School. Це єдина школа, в якому будуть уроки з уроками гольфу. Astor School – навчальний заклад у Межигір'ї. І разом з гольфом дітки навчатимуться яхтингу. За шкільний клас – Київське водосховище. Ви бачите, яка велика акваторія. Це наш стадіон. Що таке стадіон для футболу, для волейболу, ви знаєте. А ось наш стадіон, який великий. От. І тут наші дітки ходять по цьому морю в будь-яку погоду. З 7-9 років ще починають вже ходити під вітрилами. Так, як і в усьому світі. Але у нас тут дуже гарне місце. Це буде за комфортом другий яхт-клуб в Україні. Цей унікальний навчальний заклад відчиняє свої двері з вересня. Саме з осені діти зануряться у STEM освіту – навчання, яке готує учнів до успішного працевлаштування. Це вдале поєднання креативності та технічних знань. Ця школа унікальна не тільки для України, а й для всього світу. Подібних я ніде не бачив. Діти посилено вивчатимуть англійську мову, нею викладатимуться багато предметів, навіть такі, як теніс і гольф, аби діти могли вивчати іноземну не за партою, а у формі гри. Дитина може вийти зі школи, до неї підійде олень, або качка, або лебідь, або зайчик, або кролик, або білочка. І це буде, звичайно, у дітей викликати ті важливі наші людські якості, як любов, як добро. І ми вважаємо, що це, напевно, одна з найкращих локацій в Україні, де дітям буде чисте повітря, велика кількість зелені. Astor School – мережа навчальних закладів, які вже успішно працюють в Україні. Ось ця, до прикладу, у місті Ірпінь. Тут же дитячий садочок. Найбільшим відгуком і оцінкою від батьків є те, що у нас з кожним днем кількість учнів збільшується. Дітки тут є навіть влітку. На базі школи працює британський табір. Обов'язково заняття англійської мови з носіями двічі на день. Також це додаткові гуртки, наприклад, як Kids IT, шахи, також це бальні танці. Обов'язково це активно діти проводять час в літньому таборі. Це різноманітні квести, екскурсії, прогулянки у парки. А для учнів – футбол, регбі, боротьба, танці. І це ще не весь перелік гуртків. Цікаве навчання та позакласне життя приваблюють малечу. У нас триває набір на всі школи. Є дві працюючі вже декілька часу – це Білогородка і Ірпінь. І нові школи, які відкриваються з вересня – це у містах Івано-Франківськ, Гатне, Крюківщина, Межигір'я, Одеса і три школи у Києві. Хочу ще туди лишитись. А мама забирає додому після того? Що ти їй кажеш? Ще хочу сюди все життя ходити.